триває місячник благоустрою. Жителі прагнуть бачити рідне місто чистим і квітучим. Тож кожен докладає зусилля, аби прибрати хоч маленьку його частинку до Великодня. 8 квітня весняне прибирання організували на території колишньої залізничної лікарні. В цьому році перший раз провелися прибирання території. Задіяні і лікарі, і молодші працівники, і середнє звіно працівників. Задіяні всі. І адміністративні, і бухгалтерія, всі. Навіть і заступники директорів, і директор тут наводить порядок. Залишки прошлогоднього, так сказати, трави, прошлогоднього мусора наводиться порядок на території лікарні. Обща площа 5 гектарів земельна ділянка. Плануємо за день впоратися. Що робити? Керівник закладу запевняє, що роботи спланували заздалегідь і щойно дозволила погода, частину території Смілянської міської лікарні працівники вже прибрали. На загреблі в галерею в холодній арці 82 та 82А вже прибрані. Там залишилось тільки побілить, покрасить, такі косметичні роботи зробити. Оця територія залишалась у нас не прибрана. Планується прибрати сьогодні всю територію, не зовсім всю. От. І так, де забор, от все хочемо сьогодні прибрати. До весняного прибирання долучилися працівники усіх медзакладів, що нині знаходяться на території колишньої залізничної лікарні. На даний момент за адресою вулиця Тараса Шевченка, 1 розміщується центр первинної сімейної медицини районний, міський центр сімейної медицини, також скринінговий центр здоров'я жінки, там, де є мамографія, там, де є УЗД гінекологічне. От, і зараз закінчується ремонт, нове відділення плануємо відкривати паліативної допомоги хворим. Протягом наступних 2 тижнів, я думаю, що відділення вже буде починати працювати. Наскільки ліжок планує відділення? Починаємо з 12, але в перспективі десь до 40. Олександр Макарович радіє. Каже, не очікував, що стільки працівників зголоситься стати до роботи. Та й погода сприяє тому, аби ще один куточок Сміли засяяв чистотою і порядком. Всі бажаючі колективу абсолютно добровільно, дуже багато хто погодився. От, ми у наших перевізників попросили 2 автобуси, нам дякую, що безкоштовно надали транспорт. От. Ну, бачимо, працівники працюють, все класно, погода нам допомагає. От, якщо все вийде, то сьогодні навіть побілить встигнемо. Сьогодні складемо все на купи, а з понеділка, вже як воно трошки усядеться, то, звісно, нам все вивезуть, все у нас домовлено. На суботнику усі працювали злагоджено. Близько сотні працівників правно і швидко прибирали територію. Робота знайшлася для кожного. Яка ділянка роботи вам дісталася? З ким ви працюєте? Працюємося з дівчатами всі, стараємося, працюємо. Ну, потрібно ж допомагати друг другу. Головне, що ми разом, що на свіжому повітрі. Це не, можна сказати, це не тяжкий труд. Яка ділянка роботи вам дісталася? Вся, виносить. Вся лікарня тут. Ми всі разом стали, дружньо працюємо. Вигребемо, все буде квітнути і буде в нас гарно. Хворих без нагляду і належної допомоги на час прибирання, жартома зауважив керівник лікарняного закладу, не залишили. Чергові бригади, звісно, в лікарні, всі працюють. Долучились до роботи ті, хто може відлучитись без втрати можливості надавати людям медичну допомогу.